Столицю Боснії і Герцеговини оповив смог. Рівень забруднення повітря у Сараєво перевищив норму у кілька разів. Дітей, літніх людей, вагітних жінок закликали без потреби не виходити на вулицю. Повітря найбільше занечищують теплоелектростанції, які з настанням холодів працюють на повну потужність. Окрім цього, Сараєво оточують гори, які утримують смог над містом.